Welcome to Ukraine. Hello. Happy to be here. Я дуже щасливий, що я тут приїхав. Павел подолав вже майже 1000 кілометрів разом із групою чеських волонтерів прямує до Одеси. Це все гуманітарна допомога. М'ясо, м'ясо. Теплої віці на зиму, а теж для дітей. До польського кордону доїхали разом, а потім розділилися. Колеги поїхали на південь, а Павло звернув на Прикарпаття. І раді, що немає таких колегів, як Павло. З Павлом наша знімальна група познайомилася ще торік у травні, коли він вперше приїхав в Україну з групою чеських медиків-волонтерів. Тоді вони привезли медикаменти та декілька тижнів допомагали місцевим лікарям. Насправді це найважливіше, це не так матеріальні ресурси, як людські ресурси, адже вони показують, що ми разом, ми єдині. І в найтяжчі часи. Это я уже пятый раз сюда, я то называю пятая миссия, как миссия гуманитарной допомоги. Борьба за свободу, то меня мотивирует. Я уже старый человек, я не могу идти воевать. Но как, так то просто моя дорога за свободу. В Чехії Павел працює проєктним менеджером. На час поїздок в Україну бере відпустку. Привозить все, що замовляють – від медикаментів та обладнання до продуктів та одягу. Допомагав доправляти і машини для ЗСУ. Це було 15 машин. 2 машини я оставив тут, а далі машини йшли на ЗСУ на Дніпро а на Київ. A dolů do Oděsy. To byl zákaz. I skazali, že nám potřebno mašiny za frontoj, aby jezdili ne vojenné mašiny, no jak support, jak dopomoha dla soldátů. Цього разу привезли вантажівку, яку замовив один з українських батальйонів. В ній облаштують мобільний пункт незламності. Я смотрю на ситуацію на фронті кожен день. Там чеські журналісти, вони пишуть, яка ситуація у Бахмуту, у Дніпра, в Харкові. Я просто не боюсь, тому що люди, які там живуть, для них сложно, як мене. Я прихожу, привезу допомогу, побачимо, а йду назад в Прагу. Перший добровольчий шпиталь – це ще одне місце, куди Павло обов'язково навідується на Прикарпатті. Заклад створили українські волонтери в перші дні Великої війни, аби надавати безкоштовну допомогу військовим та переселенцям. Мені навіть важко переоцінити ту допомогу, яка надається іноземними колегами. Це і медикаменти, і вироби медичного призначення, і обладнання, і найбільше, власне, волонтерів і такої фізичної присутності тут ми маємо з Чеської Республіки. Добровольчий шпиталь просив Павла допомогти з генераторами. Так, коли почалися вимкнення світла, для нас це було дуже особливою, гострою проблемою. І перше, що я робив, я написав чехам і словацьким колегам, які теж до нас часто приїжджають, про те, що друзі, помагайте нам, будь ласка, бо ми без генератора. Мої знайомі розуміли, чому я це зробив, і послали чуть-чуть деньги. Так я зробив транспарентний банковий счет і дав громаді докупи деньги і на день рождення Зеленського 23 декабря послав як подарок тут на банковий счет 11 000 євро. Гроші вдалося зібрати доволі швидко. Втім, каже Павел, як і в Україні, волонтерський рух за рік війни і в Чехії трішки уповільнився. Люди думали, що війна буде укінчитися за півгода. А ще вона ще дільше, а люди устати. Но я дуже рад, що Україна для чеських людей, як стоїть консистенція в війні за свободу. Но люди надо понимати, що Україна воює теж за нашу свободу. Я був 96-8 років мальчик, но я бачив російські танки в Празі на мої власні очі. Так потому у мене ціна свободи дуже-дуже велика. А ще розповідає Павел, і він, і всі його співвітчизники впевнені, що Україна переможе. Всі люди вірять, що перемога буде. Неможливо, щоб цілий демократичний мир, світ, щоб переграли війну. Допомагати українцям Павел планує і після завершення війни. До побачення!
З Івано-Франківщини Жанна Турчак, Зіновій Автонас, подробиці, телеканал Інтер, марафон, єдині новини.